Усім привіт! Сьогодні у нас буде серйозна тема. Це тема, якою займається наша фірма Lex Polonia, а зокрема її підрозділ AEGER, власне, лікарськими помилками. Якщо ви, допустимо, приїхали до Польщі, тут працюєте, проживаєте, і з вами сталася якась непередбачена ситуація, неважно, яка ситуація, мається на увазі з вашим здоров'ям, так? То ви, звичайно, звертаєтеся в лікарню. І якщо в лікарні ви вважаєте, що з вами поступили якось несправедливо, погано вас полікували, або ви вважаєте, що медики навіть зробили якусь помилку, то ви можете питатися до нас, і ми будемо розбиратися з цією ситуацією. Наша фірма працює з компетентними лікарями, які надають такі медичні послуги в плані, що вони розбирають всі ці випадки і дають свій висновок. Так що досвід дуже великий фірми, і я думаю, що можна довіряти. Я, звичайно, бажаю всім здоров'я, бажаю, щоб ніхто не потрапляв в лікарню, але якщо так сталося, то звертайтеся до нас, ми вам допоможемо. А сьогодні я хотіла саме поговорити на тему, як внутрішні лікарняні інфекції. Дуже часто буває так, що хворий потрапив в лікарню з якихось причин. Навіть така невеличка операція, як апендицит, видалення апендикса. І після операції в нього піднялася температура, він став такий, знаєте, ослаблений. Ну, різні симптоми, так якби інфекційного зараження. І це можна вже буде розглядати як внутрішня лікарняна інфекція. Звичайно, це продовжує лікування. Звичайно, понижує імунітет. Вам призначають велику купу антибіотиків, які не допомагають. І ви думаєте, що з вами діється? А діється те, що внутрішні лікарняні інфекції, вони в основному відбуваються за рахунок таких бактерій, стійких, як стафілококк золотистий, як синьогнійка, як різні кишкові інфекції, але ті, які є нечутливі до антибіотиків. Це дуже складні інфекції, яких є стійкі до антибіотиків і важко підібрати їм антибіотик. Для цього, звичайно, потрібно буде зробити бактеріологічне дослідження і антибіотикограму, щоб побачити, що ця інфекція, ця бактерія, вона є чутлива до якогось виду антибіотика. Тому що буває так, що от є, наприклад, там декілька груп самих розповсюджених, так? І вам одну з них назначили, а вона не чутлива. І ми визначаємо тоді якусь одну групу антибіотиків, до яких все-таки вона чутлива. І тоді, звичайно, лікування піде дуже набагато швидше, набагато якісніше і зробить мінімальну шкоду для організму. Ви знаєте, що дуже таким страшним ускладненням внутрішньолікарняної інфекції – це є сепсис, тобто зараження цілого організму. І тому дуже висока смертність від сепсису, власне. І тому бажано не допускати до того. Але якщо вже таке сталося, і якщо, допустимо, в хірургії зробили операцію, і рана нагноїлася, не лікується, і навіть прийшлося видалити кінцівку, або ви стали з якоїсь причини після тої операції інвалідом, то, звичайно, знаєте, що ви можете до нас звертатися. Ми повністю зробимо все для того, щоб ви отримали компенсацію від лікарні або від їхніх страхових компаній.
І отже, що робить наша компанія в таких випадках, якщо сталося внутрішньокардіальне зараження? Значить, процедура отримання компенсації. Наша фірма складає лист до медичного закладу, де відбулося зараження, вимагаючи компенсації, в деяких випадках навіть і пенсію. Ну, мається на увазі в тих випадках, якщо ви отримали інвалідність. Далі. Ми збираємо хронологічний опис лікування, всі порушення, які ми вважаємо, що привели до внутрішньокардіальної інфекції. Після того визначаємо суму збитків або суму пенсії. І якщо медична установа та її страховик відмовляється виплачувати компенсацію, то передаємо справу до суду. З цією метою ми звертаємось до лікарні для доступу до медичної документації, яка нам буде потрібна в ході судового процесу. Звичайно, ви скажете, що це тривалий процес. Ну так, але якщо так сталося і ви дійсно знаєте, що вас заразили в лікарні, ну то ви заслуговуєте на ту компенсацію, тому треба цього добиватися і не залишати так на призволяще, тому що це і ваше життя. Тому пам'ятайте, що будучи клієнтом нашої компанії, ви будете знаходитися під повним наглядом досвідчених юристів та лікарів. Ми для вас зробимо все, що потрібно, щоб ви отримали справедливу компенсацію, відшкодування шкоди заподіяно внутрішньолікарняною інфекцією. Так що в Польщі закони діють, і ви не переживайте, все, що вам положено, все буде відшкодовано. Так що таке в мене вийшло відео. Мені ця тема дуже близька, тому що я сама лікар-бактеріолог, і я би теж хотіла приймати участь в тому, щоб якось робити так, щоб було менше тих внутрішніх лікарняних інфекцій, проводити профілактичні обстеження, ну і всі кроки, які потрібні для цього, щоб було як поменше ризику зараження пацієнтів. Так що, кому сподобалося моє відео, то палець догори, а якщо ні, ну то вибачайте. Всього вам доброго, бажаю вам не хворіти, бажаю вам успіхів у вашому житті, всього найкращого і до наступних відео.